Вітаю з вами, Влада Цимбаленко. Зараз розповім про те, що на часі. Росіяни тиснуть біля Авдіївки. Яка ситуація нині на напрямку? Візит Володимира Зеленського до Албанії. Як Західні Балкани можуть допомогти Україні у війні? Давайте це зробимо. Байден знову звернувся до Конгресу через допомогу Україні. Про це і не тільки. Далі у випуску. Важкі бої по всій лінії фронту. Дуже гаряче на Бахмутському напрямку. Росіяни тут, намагаючись прорватися до Часового Яру, не полишають спроб пробити нашу оборону в районі Кліщіївки та Курдюмівки. Запеклі бої тривають поблизу Богданівки та Андріївки. Авдіївка – ще одна гаряча точка фронту. Захопивши місто, ворог продовжує наступати. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни просуваються на захід та північний захід від Авдіївки. І роблять це відносно швидко, аби не дати українським силам оборони закріпитися у цьому районі. Єдине, що може завадити окупантам захопити населені пункти в околицях Авдіївки – складна місцевість. На думку аналітиків, саме природні перешкоди сповільняють наступ росіян і дозволяють українським силам оборони зайняти підготовлені оборонні позиції. Тим часом українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським в Албанії. Там триває саміт «Україна-Південно-Східна Європа». Президент України вже зустрівся із главою албанського уряду Еді Рамою. Вони обговорили можливість спільного виробництва озброєнь і підписали договір про співпрацю між двома державами. Цей документ зміцнить позиції України в Балканському регіоні. Однак союзники мають ще більше об'єднуватися, аби протистояти підступним планам Путіна, сказав Зеленський на відкритті саміту. Все те, що він робить, все те, що він хоче змусити робити інші нації, це спроба втілити старі диктати того, як ці нації повинні існувати. Ось чому так важливо для всіх вільних народів, для всіх нас, аби Путін та його режим програли. Бо всі його поразки – це наша спільна безпека. До цього, нагадаю, прем'єр Албанії заявив, що Західні Балкани готові допомагати Україні у боротьбі проти Російської Федерації, адже держави-члени ЄС потребують регіону для своєї безпеки. Гроші для України. Американський президент Джо Байден вкотре звернувся до Конгресу, аби ті нарешті розблокували надання допомоги. Каже, ціна відтермінування зростає щодня. Цей законопроєкт озброїть Україну, інвестує в нашу оборонно-промислову базу, допоможе Ізраїлю захиститися від Хамасу та отримає більше гуманітарної допомоги палестинським цивільним. Давайте це зробимо. Джо Байден, президент США. Нагадаю, президент США напередодні зустрічався з лідерами Конгресу та спікером Палати представників США Майком Джонсоном. Після зустрічі той заявив, що продовження допомоги Україні винесе на голосування своєчасно. При цьому найпершим пріоритетом назвав кордон із Мексикою. Відтак, питання з наданням Україні грошей підвисло у повітрі. Сенат США допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню схвалив ще 13 лютого. Відповідно до цього документа для України передбачено понад 61 мільярд доларів. Для того, щоб законопроєкт набув чинності, його має схвалити Палата представників США та підписати президент Джо Байден. Росіяни сунуть на Білорусь, а точніше їхня військова техніка. Партизани руху АТЕШ зафіксували прибуття чималої колони до Мінська. Здебільшого це БМП та броньовані тягачі. Картина звична, кажуть партизани. Територію союзного государства Путін використовує у злочинній війні проти України, тихенько готуючись до ще однієї війни. Тепер самим НАТО. Російський диктатор своїм указом відновлює московські і ленінградські військові округи. Перший межуватиме з північно-східною частиною України та Польщі. Другий проходитиме вздовж північно-східного кордону НАТО. За збігом обставин до Третьої світової готується і білоруський диктатор. Мовляв, розвідка нарахувала близько 32 тисяч військових із країн-членів НАТО, цитую, в безпосередній близькості від Білорусі та Росії. Тим часом на Росії чергова забава. Збройні сили відрепетирували застосування тактичної ядерної зброї на випадок, якщо на них, себто на Росію, вирішить напасти Китай. Про таке пише Financial Times, посилаючись на секретні військові документи, які нібито потрапили їм до рук. Йдеться буцімто про 29 файлів, складених в проміжку з 2008 до 2014 року. Матеріали навчань показують, що Східний військовий округ Росії відпрацьовував численні стандарти.
сценарії, що зображують китайське вторгнення. В одній із таких вправ Росія, названа Північною Федерацією, може відповісти тактичним ядерним ударом, щоб зупинити просування Півдня, тобто Китаю. Не даруй непотребу. Саме через нього у Литві зірвався концерт американської співачки Лаури Перголіці. Бо хизувалася у соцмережі перед своїми підписниками у худі із російським триколором. Організатори відреагували миттєво, концерт взагалі скасували і попередили. Те саме чекає на інших виконавців, які підтримують Росію. У Кауна Жальгіріс є чітка громадянська та ціннісна позиція. Ми рішуче підтримуємо Україну. Наша позиція залишається твердою. Концерт має бути скасовано. Мантас Ведрікас, керівник відділу організації заходів Жальгіріс Арени. Це були всі новини на часі. Не забувайте коментарі та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».